8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 українських військовиків поранили на сході минулої доби. Російські найманці відкривали вогонь 10 разів. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Бойовики гатили із важких 120-х мінометів у районі Водяного. На інших ділянках били з гранатометів і стрілецької зброї. Сьогодні на лінії розмежування зафіксували одну ворожу провокацію, повідомляє штаб операції об'єднаних сил. Українська сторона завершила демонтаж фортифікаційних споруд біля зруйнованого моста у Станиці Луганській. Про це йдеться у повідомленні Луганської обладміністрації на сторінці у Фейсбуці. Піротехніки також очистили від вибухонебезпечних предметів ґрунтову дорогу, якою мають підвозити техніку до мосту. Водночас представники української сторони зауважили, поки що немає підстав стверджувати, що окупанти теж демонтували усі споруди зі свого боку. Народні депутати хочуть заборонити вільний продаж сім-карток. Відповідний законопроєкт уже у парламенті. Його автори – депутати з фракції «Слуга народу». Документ передбачає купівлю сім-карт із обов'язковим укладанням договору з оператором. Якщо законопроєкт ухвалять, він набуде чинності з січня наступного року. Ініціатори посилаються на досвід інших країн. Така норма діє в Росії, Польщі, Німеччині, Бразилії і Південній Кореї. Прикордонники та поліція після нетривалої стрілянини затримали 24 нелегальних мігрантів з країн Азії. Вони намагалися перейти кордон зі Словаччиною поза пунктом пропуску. Під час їхнього затримання довелося застосувати зброю, адже нелегали чинили спротиви, провокували прикордонників. Більшість затриманих – це громадяни Афганістану та Шрі-Ланки. Сімейна драма на Прикарпатті. Матір залишила своїх дітей і вже кілька місяців не навідується додому. Щоб відшукати її, дітлахи написали оголошення і розклеїли на вулицях Івано-Франківська. Чому жінка пішла з дому та чи вдалося її зрештою відшукати, розповість Жанна Дучак. Допоможіть знайти маму. Вона покинула мене, братів і сестру. Батькові самому важко. Ось такими незвичними оголошеннями обклеїли цю вулицю. Тим, хто знайде жінку, автор тексту обіцяє винагороду – 200 гривень. Замість фотографії зниклої жінки – копія сторінки з її паспорта і контакти шукача. 15-річний Богдан мешкає в селі Тязів разом з батьком. Мами, каже, не бачив уже майже 2 місяці. Всі хочуть, щоб мама була, але нема. Хочу, щоб вона не пила, не курила. Де дружина Ольга, чоловік не знає. Кидає сім'ю жінка не вперше. Почала випивати та зникати з дому кілька років тому. Появилася там, знову пропала. Так, верталася. Жила зі мною, допомагала. Ну, якщо твереза щось робимо, як починає пити, то все. Що мати любить випити, діти знають. Однак все одно без неї сумують, розповідає рідний брат Ольги Руслан. Щоб повернути жінку, родичі щоразу роблять усе можливе. Тато розшукував цей. Ми так дивилися по Франківську, там на базарі, на вокзалі, там усюди. То місто велике, то ж не можеш. Так її знайти. Вона переховується. У подружжя 7 спільних дітей. Найстаршому 17, а найменшому – трохи більше року. Доглядають за немовлям у сім'ї нині всі по черзі. Офіційно Василь уже кілька років батько-одинак. Материнських прав, каже, позбавив Ольгу ще у 2013-му. Сподівався, це змусить дружину відмовитись від спиртного. Запевняє, назад більше її не прийме. Як діти попросять, все одно я визвав міліцію і говорить з міліцією жінкою. Лишити дітей і розвернути всі піти, чи як? І ще на що нічого не, ніякої відповідальності не буде мати. Що Василь сам зможе виховувати 7 дітей, працівники органу опіки не відразу повірили. Намагалися позбавити батьківських прав і його. Та чоловік виграв суд. Я відвідую цю сім'ю. Вона знаходиться у нас на обліку ОТГ. Всі, що вони нам просять, ми завжди допомагаємо. Утім, кажуть соціальні працівники, якщо помітять, що батько не справляється зі своїми обов'язками, дітей у нього заберуть. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Скандал на Черкащині. У місті Тальне систематично зливають річку брудну воду. Люди підозрюють у цьому місцевий цукровий завод. Що дізналися екологи і хто все ж таки винен, розбирався Станіслав Кухарчук. Мальовничий берег гірського тікища, тут жителі Тального проводять свій вільний час. Та попри зовнішню красу, у воді немов все вимерло, каже пан Григорій. За 5 годин риболовлі його садок геть порожній. Чоловік впевнений, це наслідки отруєння риби минулого тижня. Дуріла, поверху ходила, чумна. Таке, каже, не рік. Якщо завод робить, то
В оцю пору, каже, на рік. Та її дохлої вона не сильно так траванули. Вона дурна зробилася, її ловили фатали, хто чим бачив. Це той самий Тальнівський цукровий завод. Він стоїть на березі притоки гірського тікача, річці Тальянці. Місцеві жителі вважають, що саме підприємство забруднює воду, скидаючи свої стоки. Ця стічна труба виходить з території заводу. І що характерно, вище за течією Тальянки від труби дно річки. Відносно чисте, але от нижче, буквально встелене невідомою речовиною. Тільки-но наша знімальна група приїхала на місце, як до нас вийшли представники підприємства. Цей чоловік активно цікавиться, що ми знімаємо і для чого. Запевняє, заводу Тальянку нічого не скидає, а вода у річці просто так цвіте. Щоправда, не на камеру. Не треба мене фотографіру, я ж не публічний. А хто ви? Яка рада? Після майже годинних переговорів чоловік усе ж погоджується провести нас на територію. Каже, труба, яку ми знімали, звичайна зливова каналізація. Дозволи на викиди у заводу є, а от скидати нічого, запевняють працівники. До початку сезону переробки буряку підприємство законсервоване. Коли дощі, дощові води входять в Тальянку. Зараз тут нічого не тече, ви самі бачите. Десь воно дренірує, не знаю. Завод не працює з грудня місяця того року. А от екологи минулого тижня таки зафіксували зливання з території заводу прямісінько у Тальянку. Вище скиду перевищень немає. Перевищення якраз є в місті скиду і нижче скиду. Виявили перевищення згідно нормативів Міністерства аграрної політики та продовольства України за вислі речовини, біологічне споживання кисню та хімічне споживання кисню, також азотамонійний. Аби з'ясувати, що саме скидали з території заводу у річку, екологи хочуть залучити до розслідування поліцію. Матеріали з результатами проб і протоколи інспекція найближчим часом має передати до правоохоронних органів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Ураган Доріан ослаб до другої категорії та залишає Багамські острови. Після кількаденних злив там вирують потужні повені. Жертвами негоди стали щонайменше 7 людей, 13 тисяч осель зруйновані або дуже пошкоджені. Наступний удар стихії готується прийняти Флорида. Там буревії очікують сьогодні ввечері. Мільйони мешканців прибережних районів залишили свої домівки у штатах Джорджія, Північна і Південна Кароліна. Туди Доріан дістанеться у четвер. Борис Джонсон втратив більшість у парламенті. Лави консервативної партії залишив депутат Філіп Лі, пояснивши це незгодою з позицією партійців щодо Брекзиту. Досі консервативна партія на чолі з Джонсоном і демократична юніоністська партія Північної Ірландії складали більшість у палаті громад. Нині в них 319 замість необхідних 320 голосів. Дональд Трамп і Садік Хан знову обмінялися образами. Мер Лондона дорікнув американському президенту, що той боровся з ураганом Доріан на полі для гольфу. У відповідь Трамп звинуватив Хана у некомпетентності, мовляв, йому слід краще опікуватися безпекою британської столиці. Бо за його керування на вулицях побільшало ножових нападів. Нагадаю, Трамп скасував візит до Польщі через ураган, який насувався, а потім його помітили за грою у гольф. До Польщі замість нього вирушив віце-президент Майк Пенс. Журі Букерівської премії оприлюднило короткий список номінантів. До нього увійшли 6 авторів. Зокрема, Маргарет Етвуд із романом «The Testaments». Це продовження антиутопії «Розповідь служниці», за якою зняли популярний серіал. А також роман «Кіхот» Салмана Рушді, лауреата Букерівської премії 81-го року. Ця нагорода – одна з найпрестижніших у галузі літератури. Щороку нею відзначають авторів найкращих творів англійської мови. Танки і бойові машини проїхалися вулицями Брюсселя. Бельгія відзначила 75-ту річницю звільнення від часу Другої світової війни. Так цей день в Україні називають офіційно. Йдеться про звільнення від німецької окупації 44-го. З нагоди свята у столиці влаштували невеликий парад раритетної техніки. Оглянути її можна буде протягом наступних 3 днів на експозиції у середмісті.
не поділили місце на водопої. У Національному парку Південно-Африканській Республіці побилися слон і носорожиця. Бійку зняли відвідувачі заповідника. Мати з дитинчам були на водопої, коли до них став наближатися слон. Носорожині це не сподобалося, і вона пішла в атаку. У сутиці мало не постраждало і носороженя. Зрештою, йому вдалося відбігти на безпечну відстань. Втім, згодом слон прогнав обох. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.